Туреччина готова відмовитись від вступу в Євросоюз, якщо в деяких його країнах зростатиме ісламофобія. Про це заявив турецький президент Реджеп Ердоган в інтерв'ю агенції Reuters. Лідер Туреччини наголосив, за потреби в країні готові провести референдум про членство в Євросоюзі, як це зробила Велика Британія. Нагадаю, міжнародні спостерігачі засудили референдум, який відбувся в Туреччині 16 квітня. Він схвалив зміни до Конституції, за якими президент отримує всю повноту влади в країні. А Німеччина навіть закликала до припинення переговорів про вступ Туреччини до ЄС.